Що буває, коли створюєш одну з найприбутковіших ідей у світі, а через кілька років ця ж система тебе поглинає? У 1970 році в Каліфорнії закрився ресторан The Big M. Він не витримав конкуренції з Макдональдс. Іронія в тому, що його власниками були Річард і Моріс Макдональди, ті самі люди, які заклали основу цієї імперії. В цьому ролику поговоримо про те, як один чоловік прийшов масштабувати, а в результаті отримав бізнес і право називатись засновником. Історія про братів Макдональд, які створили ідею, та Рея Крока, який створив майже релігію та зробив гамбургери відомими на весь світ. Той факт, що у сучасному світі про золоті арки однаково знають як діти, так і дорослі, думаю, відомий кожному. Отже, брати Дік і Мак народились на початку ХХ століття та переїхали до Каліфорнії з Нової Англії. З дитинства вони вже були знайомі з ресторанним бізнесом, яким володів батько. Вже в дорослому віці, після декількох невдалих спроб реалізувати себе, вони відкривають типовий на той час ресторан Drive-In в місті Сан-Бернардіно під назвою Макдональдс Барбекю. На відміну від знайомого меню Мак, тут здебільшого продавали реберця. Справи йшли досить добре і брати наближались до завітної цілі в $1 мільйон. Але на піки успіху ресторан несподівано закривається, а вже через 3 місяці на відкриття мав кардинально інший підхід до обслуговування. Велике меню з 25 порцій урізали, залишивши як основу бургери, картошку та напої. Повільнених та кокетливих офіціанток звільнили, посуд замінили на паперовий одноразовий. Сидіння замінені на некомфортні і мали одну ціль – прийшли, поїли та пішли. Формула успіху крилась в швидкому обслуговуванні та абсолютно рівних порціях кожному. Для прикладу, середній чек, на відміну від конкурентів, був приблизно на 30-40% дешевше. Гамбургер за 15 центів, картопля фрі по 10. Запити все можна молочним коктейлем також за 10. Головним орієнтиром клієнтів були сімейні пари замість водіїв та молодняка. І це працює, а популярність закладу злітає до небес. Для більшого обігу брати у 54-му замовляють 8 міксерів. Вони здатні збивати по 5 молочних коктейлів одночасно. Уявляєте обіг? Ось і Рей Крок з його міксерами так і подумав. Приїхав перевірити і, м'яко кажучи, був шокований закладом. Швидко, дешево, чисто і відбою від покупців немає. Рей одразу пропонує стати їх агентом та масштабуватись. До цього періоду брати вже мали неприємний досвід з франшизами. Неохоче, але все ж таки вони погоджуються. Трохи зупинимось на цьому. На той час 52-річного Рея складно назвати сином маминої подружки. За спиною низка провалів і невдалі стартапи. А теперішня робота – це тягати міксери по 20 кг, отримуючи відмову за відмовою. Відчай та нульовий фінансовий стан. Ось чому його так захопила ідея масштабування Макдональдсу. Або зараз, або вже ніколи. Родився Рей в сім'ї чеських іммігрантів. Сім'я була звичайною, де цінували працю. Вже змалку привчався до дрібної торгівлі хитрощами та вмінню домовлятись. Тому варто одразу звернути увагу на різницю в підходах до бізнесу. Брати – це про стабільність, контроль і доведення системи до ідеалу. Рей – повна протилежність. Ризик, масштаб і постійне розширення. В результаті вибуховий симбіоз ідеї та масштабу. Вже через рік під його керівництвом відкривається перший Мак в місті Des Plaines. А в 58-му компанія налічувала вже 38 ресторанів і святкувала продаж свого 100-го мільйонного бургера. Агресивна формула Крока настільки успішна, що за 7 років під його владою було відкрито вже 228 ресторанів. Але постійна жага до розширення та змін призводить до конфлікту інтересів. Макдональди були дуже консервативними і не хотіли жодних змін. Саме тому Крок вирішує повністю купити їх за майже $3 мільйона. З урахуванням інфляції на той час це як яхта, а сьогодні цілий флот. Також в умові існував, якщо можна так висловитись, секретний пакт Молотова-Ріббентропа, але в усному вигляді. Рей погодився на джентльменській угоді платити братам 0,5% роялті від усього виторгу назавжди. Забігаючи наперед, ця умова так і ніколи не буде дотримана. Сьогодні ж умовні 0,5% коштують близько $100 мільйонів. З розв'язаними руками Мак досить швидко з'являється за межами Америки. У 67-му відкривачами стали Канада та Пуерто-Ріко, а загальна кількість вже досягає 1000. Через рік у 68-му з'являється той самий легендарний Біг Мак. 2 котлети, 3 булки та фірмовий соус робить його символом бренду. Одне з найвдаліших змін в історії фастфуду. Саме в цьому році мережа відсвяткує продаж 3 мільярдів бургерів.
Але давайте повернімося до нашої історії з початку відео. При продажу компанії Макдональди залишили свій найперший ресторан у Сан-Бернардіно, а назву змінили на The Big M. Оскільки Крок хотів монополізувати ринок, то незабаром відкрив новий величезний Макдональдс прямо через дорогу. Використовуючи різні маніпуляції на цінах, рекламі та маркетингу, ресторан братів збанкрутів в 1970-му та закрився. Масштаби конкуренції були 1 до 1500 закладів на той період. В 71-му компанія розширює вплив на Японію, Нідерланди, Німеччину та Австралію. А вже незабаром Макдональдс відкривається у штаті Вермонт. Це був останній зі штатів США. Тепер вони були усюди та відсвяткували проданий 20-мільярдний бургер. І поки імперія Крока нещадно підкорювала світ, Україна чекала на свою чергу аж до 24 травня 1997. Що це взагалі за період? Кучма при владі, гривня відсвяткувала перший рік свого життя, Вірка сердючка по телебаченню, київське Динамо двічі розгромило Барселону, а Русня визнає кордони незалежної України, включаючи Крим. Були часи. Того дня на метро Лук'янівка українці встановили світовий рекорд за кількістю замовлень Макдональдс. Ми були 102-ю країною у світі для бренду. На сьогодні ж понад 120 закладів, і тільки за минулий рік було відкрито близько 12. То в чому ж формула успіху від чоловіка, який продавав міксери? Історія Рея в Макдональдс, м'яко кажучи, мала тернистий шлях. Попри шалений успіх відкритих ресторанів, прибуток коливався на рівні нуля. Борги, закладений будинок та відчай, навіть неможливість платити зарплату секретарші. Біла полоса настає, коли він зустрічає Гаррі Сонеборна, котрий придумав схему, яка сьогодні зробила Макдональдс найбільшим власником нерухомості у світі. Як це працює? Макдональдс купує землю, тобто потенційне місце для закладу, здає його франчайзі і заробляє не лише з продажу їжі, а й з оренди. У підсумку система контролює локації, стабільно отримує гроші від роялті та бренду, і все це на своїх умовах стандартизації. Завдяки цій системі людина могла купити однаковий бургер як в Берліні, так і в Парижі. В 65-му компанія стає публічною. В день виходу на біржу ціна акцій була десь 22 бакси. Через кілька тижнів вона подвоїлась. Це миттєво робить його мільйонером. На сьогодні одна акція – це близько $300. Вона стабільна та має високий індекс довіри. Неважливо, що буде, люди їдять навіть в кризу. У своїй кар'єрі, коли Макдональдс тільки зароджувався, конкуренція валила на тебе звідусіль. На одній дошці такі заклади, як White Castle, KFC і головний конкурент Burger King. Феноменом Маку, як ми знаємо, були швидкість, однакова якість і ціна нижче ринку. Це база, завдяки якій вони вистояли. Немаловажливим фактором являється розширення аудиторії на дітей. Де діти, там і цілі сім'ї. Макдональдс рекламував не їжу, тут більше про відчуття, про емоції. Так, в 1963 році з'являється той самий кріповий Рональд Макдональд. Ось його перша поява. Замість носа у нього був паперовий стаканчик Макдональдс, а на голові піднос із пластиковим гамбургером. Навіть не знаю, як це коментувати. Але персонаж стає настільки популярним, що за впізнаваністю серед американських дітей він поступався лише Санта-Клаусу. Цього ж року мережа відсвяткувала продаж першого мільярдного гамбургера. В 79-му році Мак офіційно запускає Happy Meal. Різні колекції та колаборації, як от зі Star Wars, Pokemon, перетворюють це на епідемію. Тепер діти тягнули батьків у ресторан не заради їжі, а заради колекційної іграшки. Феномен взагалі і по наш час в історії фастфуд-індустрії. Якщо особливість компанії була у передбачуваності, в однаковому меню в різних країнах, ті ж бургери, картопля та золоті арки, то суперсила Макдональдс в гнучкості. В кожній країні він адаптувався під місцеву культуру. Наприклад, в Німеччині разом з гамбургером можливо було замовити пиво. В Індії меню без яловичини, а Китай надавав можливість замовити різні соуси та рис. Тобто одна формула для всіх, але адаптована під кожну країну. І саме такий підхід ідеально співпадав із баченням Рея Крока. Макдональдс для нього – це машина для росту, масштабування і грошей. Жорсткий контроль, стандарти і експансія. Крок помер у 1984-му. Йому було 81. Його статки оцінювались приблизно в $500 мільйонів. На сьогодні це десь кілька мільярдів. Ставлення до Річарда та Морріса було складним.
Він поважав їх за ідею, але вважав їх занадто обережними та консервативними, тими, що гальмують розвиток. У підсумку брати створили систему, а Крок забрав контроль і перетворив її на імперію. Але завдяки саме цим діям ми і бачимо золоті арки, де б не поїхали. Від початку будівництва першого ресторану в 55-му Рей позиціонував себе як засновника та ключову фігуру у створенні мережі. До сьогодні на офіційному сайті Макдональдс рік заснування – це 1955. В наші ж дні компанія налічує понад 40 тисяч ресторанів і присутність більш ніж у 120 країнах. Більшість працівників – це молодь від 16 до 25 років, але ядро управління – досвідчені співробітники. Річна виручка приблизно в 25 мільярдів доларів, де більшість закладів працює по франшизі. І наприкінці головне питання для вас. Чи вчинив Рей Крок неправильно? Чи це просто бізнес, де виживають ті, хто мислить масштабніше і діє жорстокіше? Бо з одного боку, брати Макдональдс створили ідею без масштабної реалізації. З іншого, Крок зробив з Макдональдс імперію, де реалізація без душі – це просто конвейер. І взагалі, чи є тут місце моралі?